Про ситуацію у прифронтовій зоні докладно поговоримо із мером Слов'янська Вадимом Ляхом. Добрий день, пане Вадиме, слава Україні! Героям слава, добрий день. Отже, пане Вадиме, вже кілька днів, як наші Збройні Сили очистили сусідні зі Слов'янськом Лиман, Ямпіль від російських окупантів. Наскільки ваше місто відчуває ці дії нашої армії? Чи стало у вас тихіше? Тихіше стало, 4 доби вже місто не обстрілюють, але розуміємо, що це успіхи наших Збройних Сил, на жаль, не так відчуваємо ми на собі, тому що все ж таки останній місяць місто обстрілюють ракетами С-300, дальність їх там до 200 кілометрів, тому обстріли можуть знову початися, але все ж таки ствольна артилерія та інші засоби ворожі, якими місто обстрілювали, зараз такої можливості у ворога немає, і це добре. А от у зв'язку з цим, чи повертається хтось до Слов'янська з тих людей, які виїхали в рамках обов'язкової евакуації? Чи їдуть до вас, наприклад, з деокупованих населених пунктів? Чи є можливість приймати таких людей? Зараз бачимо, незважаючи на те, що евакуація продовжується, люди як виїжджають, так і приїжджають. І людей в місті стало більше, тому що деякі приїжджають, щоб взяти теплі речі і знову виїжджають. Деякі, приїхавши в місто, зупиняються, оцінюють ситуацію і роблять для себе якийсь там вибір, чи повертатися, чи виїжджати. Але все ж таки я закликаю, щоб повертатися ще зарано, тому що є декілька для цього складових. Це, перш за все, військова, тому що обстріли можуть знову початися, і велика кількість людей – це небезпечно, тому що вдалося уникнути багато жертв при попередніх обстрілах, тільки тому, що все ж таки в ті будинків, які влучання були, там майже не було мешканців. Тому зараз може ситуація змінитись, тому зараз ще поки зарано. Але я бачу, що людей на вулиці стало більше. А невідомі цифри, хоча б приблизні, скільки може нині проживати у Слов'янську людей? І головне питання, чи не замерзнуть усі ці люди взимку, бо опалювальний сезон наближається. Наскільки вам вдається, до речі, до нього підготуватися? Які способи обігріву плануєте, якщо не вдасться підготуватися? Якщо казати про опалювальний сезон, готуємось до нього вже давно, розуміємо, що він буде тяжкий, готуємося до 2 сценаріїв, як з теплом, так і без тепла, я маю на увазі, газопостачання в місто. Зараз відповідні організації відновлюють його, але потрібно розуміти, що те, що ворог робить з нашою інфраструктурою, постійні прильоти, проблеми з електрикою, ці всі потуги можуть не привести до гарного результату, але все ж таки готуємося як до класичного опалювального сезону, так і без тепла. Готуємо критичну інфраструктуру, пункти обігріву на базі шкіл, садочків встановили і запускаємо котельні на пілетах з генераторами, щоб вони могли працювати автономно, і в випадку, якщо десь зникне електрика або тепло в якомусь мікрорайоні, можна було переселити людей у ці пункти обігріву. Там є і харчі, там буде і тепло. Також наші лікарні всі зараз оборудуються теж котлами пілетними, скважини вже зробили, щоб було альтернативне постачання води. І стоять потужні генератори, щоб вони могли працювати, я маю на увазі заклади в будь-яких умовах. І заготовляємо зараз для населення дрова, закуповуємо пілети, і також буржуйки. Зараз виясняємо потребу населення в цих всіх приладах, тому що розуміємо, що все може статися, і дуже тяжкий, ще раз повторюю, буде опалювальний сезон. І можу сказати, що якщо буде велика кількість людей в місті, буде дуже тяжко це організувати, тому що розуміємо, що при тому, що зараз все ж таки велике навантаження на електрику, електричні підстанції, і якщо буде збільшуватись це навантаження, вона не витримає, і це приведе до катастрофічних таких наслідків. А це таке найуразливіше місто зараз в критичній інфраструктурі Донецької області, тому що дуже багато пошкоджених підстанцій, ТП та іншої інфраструктури. Недостатньо все ж таки у нас ще і потужності електричних для всієї Донецької області. І оце такий, знаєте, ризик великий, тому людям потрібно розуміти ці речі. Тобто щодо кількості людей у місті поки що такого точного уявлення немає, так? Останні підрахунки казали, що десь 20 тисяч, але зараз бачу, що стало більше. Але зараз така, знаєте, міграція. Ми бачимо, що і приїжджають, і від'їжджають люди. Тобто десь до 50-80 чоловік заїжджає і 30-40 виїжджає. Якщо так брати статистику приїзду-від'їзду. А як щодо фінансування, оці всі заходи підготовки до зими, чи багато на це йде і чи вистачає грошей? Ну, гроші є в місцевому бюджеті, насамперед слов'янському, тому декілька програм розроблено вже і на, як я казав, на критичну інфраструктуру, і на закупівлю пілет, а також зараз надаємо допомогу, виділили 15 мільйонів гривень для тих, хто постраждав в результаті обстрілів, тобто зруйновано житло, це не компенсація, але можна отримати від 15 до 30 тисяч гривень мешканцям, які постраждали в ході обстрілів. Зараз це касається тільки поки що приватного сектору, але готуємо в майбутньому програму для багатоповерхівок. Тому працюємо. До речі, щодо зруйнованого житла, чи вдається вам попри обстріли щось відбудовувати, чи це все вже буде після війни? Там, де неможливо, не робимо цього, тому що там потрібні капітальні такі вже роботи робити, але зараз закупаємо і шифер, цемент, щоб там, де можливо, все ж таки відремонтувати дахи, там, де ще це дасть ефект. Ну і там проводимо невеликий ремонт, але все ж таки розуміємо, що до капітальних ремонтів ще далеко. А вистачає цього всього шиферу, цементу, робочих рук? Ну, руки є, працівники роблять, а матеріали, я не скажу, що їх вистачає. Наприклад, зараз їх немає, тільки заказуємо перші партії і чекаємо на поставки. А наскільки зараз, коли відкинули ворога у Луганську область, спростилася логістика? Я маю на увазі, чи достатньо в місті продуктів, медикаментів завозиться? Ну, з цим проблем не було, тому що напрямок на Дніпро був безпечний, і всі продукти, всі там логістика, вся була через Дніпро, як продуктові, так і інші матеріали заходили в міста наші через Дніпро. Ну, і евакуація триває теж по цьому напрямку. Угу. А чи отримуєте ви якусь іноземну гуманітарну допомогу? Ну, якщо казати грошову, то ні, а якщо казати гуманітарну допомогу нашого міста, як і іншим містам, ми отримуємо від різних фондів, співпрацюємо з усіма, також надають нам допомогу в виді техніки, генераторів, тобто співпрацюємо з фондами міжнародними. А як щодо лікарень? От після деокупації частини області, чи збільшилася кількість пацієнтів в лікарнях, чи вистачає вам лікарів, медперсоналу, ну і ліків, звісно? Ну, з лікарями було тяжко завжди і в довоєнний час, зараз теж, але впораємось, зараз лікарі працюють, допомагають нам і військові лікарі, там є від них допомога, коли потрібно. Тому зараз дійсно, я вже казав, що людей стає більше і навантаженість на лікарів теж є, тому зараз ще і, знаєте, такі сезонні хвороби пішли, тобто є потреби в лікарях, але поки що впоралися. Тобто кількість саме там постраждалих, поранених з деокупованих територій не збільшилася, да, пацієнтів? Ні, не збільшилося, зараз ми не відчуваємо такої, знаєте, напруги в цьому питанні. Я вам дуже дякую за цю розмову. Нагадаю глядачам, це був Вадим Лях, міський голова міста Слов'янська.